Школа танцю «Шторм» знову довела свою першість на масштабному фестивалі «Дикі танці», що проходив 10 березня у Львові. Цього разу юні танцюристи, яких підготувала талановитий тренер Вікторія, завоювали безліч нагород і вражають готовністю змагатися у фіналі. Ми боролись за грошовий призовий фонд. Зараз ми пройшли, скажімо так, першу ступінь, і нам видали сертифікат, і ми маємо можливість виступати в Києві в фіналі і боротися за 100 тисяч гривень. Їздили дві команди – молодша команда і старша команда. Молодша команда, у них вік від 7 років до десь 10. І старша команда – це 12-15 років. Участь у фестивалі «Дикі танці» стала для юних танцюристів великим випробуванням і водночас важливим кроком на шляху до досягнення своїх мрій. Окрім кубків, діти привезли зі Львова ще й незабутні враження, якими з радістю поділились. У Львові там дуже круто. Хоча сцена і велика, але ми якось зібрались і не натопили. Ну, зовсім трошки там. Я виступала соло, і у мене перше місце, і ми виступали танець, і топ місце. Там було дуже круто. І що ми отримали ці нагороди? У сольному виступі я виграла перше місце, gold winner, і виграла сертифікат на 100 тисяч гривень у Києві 11-16 травня. Будеш за нього боротися? Да. Зустріч з конкурентами із різних куточків країни не налякала, а навпаки надихнула наших танцівників на ще більші досягнення. І результат перевершив всі очікування. 11 категорій та 11 перших місць, з яких два кращих соло-імпровізації чемпіонату та два групових номери, що були визнані кращими на фестивалі. Там ще й суперники там були сильні, вони сильні. Я так старався добитися своєї мети, щоб стати дуже сильним танцором. А скільки ти вже займаєшся танцями? Один год. Це в тебе за рік такий результат, так? І ти став переможцем усіх номінаціях. Ну, як можна сказати, так. Да. Це називається як? Топ-вінер. А я став топ-вінером цього змагання, тобто переміг і зайняв вищу сходинку, чим перше місце, друге і третє. В травні я буду їхати в Львів на змагання і боротися за гранд-прі 100 тисяч гривень. Підготовка до цього заходу була надзвичайно інтенсивною та відповідальною, зізнаються танцівники. Діти тривалий час працювали над своїми номерами, вдосконалювали техніку та вираження емоцій через танець. У нас було два номера. Молодша група була з номером, вона називається «Шторм Кідс Крю», це «Шторм дитяча команда». Так і називався їх номер, це чисто такий хіп-хоп номер на базі хіп-хопа, з яким я працювала, з базовими рухами. А старший номер – це «Go on the Beat Crew», їхня команда, це назва команди. Ось, названня номера «Cold», «Холодно», і номер, звісно, про це, про холод і почуття. Тобто не в общем холод, не зиму, а холод в нас в серці, в душі. Ми Go on the Beat Crew! Ми старша команда Storm Family, і ми перемогли у Львові з новим танцем, який ми поставили за невеликий період часу. Ми їдемо у Київ в наступному місяці, і 100 тисяч будуть наші. За більш ніж 20 років існування школу сучасного спортивного танцю визнали і полюбили у місті. За цей час «Шторм» став 10-кратним чемпіоном України зі спортивних танців, переможцем багатьох танцювальних конкурсів та фестивалів, учасником проєкту «Україна має талант». «Шторм» не зупиняється ні на секунду і виходить на новий рівень танцювальних здобутків. Тож всім учасникам бажаємо вдалих виступів у фіналі, який відбудеться вже в травні, і беззаперечних перемог. 11 травня ми будемо штурмувати Київ та боротися за призовий фонд 100 тисяч гривень.